Ось на цьому місці, на околиці Берегова, навпроти будинку номер 20 на вулиці Пушкіна, сталася жахлива ДТП, яка забрала життя двох юнаків. Аварія трапилася близько 1:30 14 вересня. Родина, яка втратила єдиного сина, мешкає у селі Косино, що на Берегівщині. Батько, який працює водієм вантажівки, дізнавшись про те, що син загинув, відразу повернувся з Англії. Мати загиблого пригадує, як все було. В 10-й годині малий одягнувся, вийшов і поїхав. Після того я його не бачу. А потім я ще з ним розмовляла. В 11:30 Києва я з ним розмовляла. Він казав, що ще всі на день народження святкують, а він, як водій, він чекає їх. А вже за кілька годин пані Світлані повідомили страшну звістку. На місце події, коли я приїхала, там побачила свою дитину і біля неї ще одну дитину, але вони вже не рухалися. Мати загиблого каже, що наступного дня чула, як свідок розповідав подробиці аварії. Хлопці доганялися і як друга машина його збила. Після цього я йшла до слідчого і йому кажу, що що є, а він каже, що, а він не дав мені нічого, навіть не визнав потерпілою, а казав, що я свідок. Я пішла в Ужгород, в управління, там написала заяву і попросила, щоб мене визнали потерпілою. Там мене визвали потерпілою, я прийшла знову в Берегово, де мені пообіцяли, що дадуть мені матеріали по справі, але мені їх так і не дали. Пані Світлана каже, що їх знайомий проїжджав повз аварії кілька годинами пізніше. Він казав, що він буде свідчити. Він коли приїхав, швидка допомога вже була, він зупинився і хотів допомогти. Ще моя дитина рухалася, водій ще рухався, але казали, що не втручайся, і їм не надали першу допомогу. Це страшні речі. У Берегівській міській раді родині надали запис камер спостереження. Пропали всі відеознімки. Якщо моя дитина винна, чому стільки питань? Чому є стільки питань? Чому пропали відеознімки? Чому мені нічого не надають? Чого не повідомляють? Стільки днів пройшло, вони нічого не повідомляють. Батьки кажуть, дуже багато незрозумілого у цій історії. Швидка допомога, коли прийшла, їх навіть не спасали. Їм не надавали першу допомогу. Ми знаємо, бо є свідок. Це просто дуже цікаві речі. І всі відеозйомки, все пропадає. Ми хочемо знати правду. Аби з'ясувати, на якій стадії справа з розслідування аварії, телефонуємо до прес-служби Головного управління Національної поліції Закарпатської області. Далі пряма мова. По даному факту є розпочате кримінальне провадження, в ході якого було встановлено, що близько 2 години ночі в місті Берегові водій автомобіля Volkswagen Passat на угорських номерах не впорався з керуванням і злетів з дороги, внаслідок чого машина врізалася в дерево. Цей випадок став фатальним, оскільки і водій, і 20-річний пасажир загинули від отриманих травм. Тобто наразі по даному факту проводиться досудове розслідування, призначена низка експертиз, а саме транспортно-трасологічна, а також судово-медична експертиза. Наразі ми очікуємо на відповіді експертів. Всі свідки та очевидці даної дорожньо-транспортної пригоди вже є опитані, тобто залишається тільки очікувати відповідь експерта. На рахунок того, що зникли кадри, теж мають свою позицію. З відео не було вирізано жодної секунди із цієї події. Жодної другої машини немає. Є відео з камер спостереження, на яких також не зафіксовано другої машини. З мамою загиблого хлопця, який керував транспортним засобом, слідчий спілкується, і вона належним чином повідомлена про всі з'ясовані обставини дорожньо-транспортної пригоди. Тобто від неї ніхто нічого не приховує і з нею спілкуються належним чином. Родина Лейнер сподівається, що справа таки дійде логічного завершення, попри багато незрозумілих речей, які відбуваються наразі.